Немає грошей. Піздую нахуй на роботу. Якщо ти лінивий, то нічого не доб'єшся в своєму житті. Ти товстий? Худай, блядь. Бігай, піднімай залізо. Хоч похудати. Не їж нахуй м'ясо, їж фрукти. І піздуй, займайся спортом. Хочеш розпіздувати цей світ? Я спробую. То, блядь, якого ти хуя ще сидиш і мені тут хуйню втираєш? Займайся спортом і не кури сигарети. Автор ідеї МС5.